Знялося будівельне арештування біля легендарного собору Паризької Богоматері, унаслідок чого вогонь перекинувся і на саму 850-річну споруду. Станом на зараз займання вдалося локалізувати, і вогонь перебуває під контролем надзвичайників. Утім, рятувальники, які працюють на місці події, роблять невтішні прогнози стосовно того, чи вдасться врятувати сам храм. Тут уже обвалився головний, майже 100-метровий шпиль собору. Наразі оцінити збитки у повному обсязі неможливо, адже потрапити всередину будівлі досі заважає вогонь. Президент Франції, ЮНЕСКО та уряди багатьох країн світу обіцяють сприяти відновленню історичної, культурної і духовної пам'ятки, що може затягнутися на роки. Для гасіння та ліквідації наслідків пожежі залучено близько 500 пожежних. Місце надзвичайної події оточене поліцією. Громадян просять залишити квартали навколо, щоб не заважати проїзду спеціального транспорту. Водночас директора цивільної безпеки МВС Франції поширив пояснення, що рятувальники не застосовують повітряні засоби для гасіння масштабної пожежі Паризької Богоматері, адже це може ще більше зашкодити конструкціям собору, а також будівлям навколо. Наші журналісти також стежать за ситуацією, тож більше подробиць дізнаєтесь уже у підсумках доби на «Правда тут».